Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. В студії Ігор Білишев. Вітаю. Запорізький IT-форум офіційно розпочато. У Запоріжжі він проводиться вже в четвертий раз. Цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників. Одразу на кількох локаціях зосереджені провідні компанії, що представляють власні напрацювання у сфері інформаційних технологій. Про особливості четвертого IT-форуму дізнавався Валерій Калайтан. Понад 3000 гостей, із яких більше ніж 90 спікерів, фахівців провідних компаній. Сьогодні виставковий зал Козак Палацу перетворився на справжній майданчик для співпраці та пошуку нових партнерів у сфері інформаційних технологій. Главная цель мероприятия – это дать мотивацию и определенный толчок молодым начинающим бизнесменам. IT-форум, он уже перерос из формата только IT-бизнеса. Сегодня это уже формат просто площадки бизнесменов, где они получают ответы на свои сложные вопросы, получают новых партнеров, новых друзей. Серед учасників IT-форуму Євген Шалений. Він очолює запорізьку компанію, що займається розробкою програмного забезпечення для потреб західного ринку. На сьогоднішній день ми навчились просто отримувати долари. Доллары из США и евро из Европы, да, но это на самом деле первая ступенька только. Дальше нужно развивать наш IT-рынок, ну, наш IT-бизнес, развивать его в том ключе, что двигать местных людей, да, которые здесь находятся, местных программистов, местных менеджеров, местных бизнесменов к созданию стартапов. А ось Юрій Пластун прибув на IT-форум із Німеччини. Говорить, українські спеціалісти з інформаційних технологій за рівнем не поступаються своїм іноземним колегам, а в окремих випадках навіть перевершують їх. Всі наші ребята, які у нас працюють, всі програмісти Запорожжя, вот, уровень проєкту, який ми робили, ну, зробили в Германії, він, ну, равноправный тем проектам, которые делают просто немецкие агентства. Недостаточно просто уметь программировать, а нужно понимать немножко культурный аспект. Или что происходит на другой стороне, то есть уровень ответственности, что думает клиент. То есть вот, и вот в этом есть комбинация для української сторони, для будучих програмістів. На IT-форумі присутні гості із різних регіонів України і кількох країн світу. Приїхала Украина, Киев, Львов, Одесса, Харьков, Днепропетровск, приехала Германия, Франкфурт, Австрия, Вена. Также я еще не видел, но должны были прилететь гости с Соединенных Штатов Америки, с Нью-Йорка. Поэтому у нас полный комплект, у нас представители самых топовых компаний, у нас очень качественный контент, у нас очень много людей, много молодежи, много мотивации. Саме молодь – основна аудиторія Запорізького IT-форуму. Спеціалісти наголошують, робота у сфері інформаційних технологій – одна з найбільш престижних та високооплачуваних на ринку праці. Нужно стремление, нужно желание. И, как сказал Брэнсон, к черту все, берись и делай. То есть хочешь стать айтишником, берись и делай. В интернете полно курсов, видеозаписи, есть платные, бесплатные, доступные, недоступные. В нашем городе успешно развиваются образовательные программы. Представили на відкритті форумі і міську програму «Розумне місто». Ми дійсно бачимо, що «Розумне місто» – це, прежде всього, комфортний город, в якому є електронні сервіси, в якому безпечно, в якому є дороги, в якому є школи, город, в якому є парки, сквери, 3G, в майбутньому, можливо, Wi-Fi і інші сервіси, які дозволять молодому людину прийняти рішення, що в цьому місті хочеться жити далі. «Розумне місто» – не єдина програма в сфері IT, що запропонована міською владою. Декілька із них уже реалізовані. Это прозорый бюджет, это один из проектов, над которым мы проработали год, чтобы простой человек понял, из чего состоит, куда могут деньги тратиться, из чего он наполняется. То же самое касается и портала Горсовета. Тяжелая работа на самом деле, работа над порталом идет полным ходом. Основная функционал по техническому зданию разработан еще 2 месяца назад. За последнее время ведутся работы по переносу контента. У планах організаторів зробити Запорізький IT-форум ще більш масштабним. На сегодняшний день у нас здесь заполнена площадь в 6 тысяч квадратных метров. Казак Палац не вмещает больше людей, поэтому на следующий год мы уже начали переговоры с соседней ареной «Юностью» для того, чтобы расширить мероприятие в двух зданиях, его провести, и оно будет ориентировано порядка на 5 тысяч человек. Валерий Калайтан, Костянтин Грушко, ТВ5. Вагон інновацій. У жовтні на маршрути міста вийде вже другий запорізький трамвай. Нагадаємо, перший з'явився на вулицях міста у липні, а до кінця року їх буде 4. Деталі у сюжеті Тетяни Кучеренко.
Уже невдовзі цей трамвай курсуватиме маршрутами Запоріжжя. На ходову частину встановлений новий кузов. Продовжується монтаж електрообладнання. Фахівці нагадують, новий трамвай кардинально відрізняється від тих, що курсують містом зараз. Основне відлічення, крім зовнішнього виду, це використання нової тормозної системи, так як вагон немного длиннее и вес кузова больше, применена дисковая система тормозов. В старых вагонах тормозная система была барабанного типа. У новому трамваї змінилася і система керування. У водія – ручний контролер, більш досконала та сучасна методика. Також із основних відлічень ми уходимо повністю від контакторної системи управління і переходимо на електронну систему управління вагоном. То, що стосується управління вагона, іменно устройство кабіни, вона більш комфортабельна, більш удобна для водителя. Задля безпеки пасажирів деяке обладнання з-під підлоги вагону перенесено на дах. В обслуговуванні тепер воно буде набагато зручнішим. Але, як запевняють фахівці, такий інноваційний підхід не впливатиме на споживання енергії. Энергозатратность практически не отличается, потому что используется тяговая система, та же самая, двигатели модели ТЕ-022. Мы используем со старых вагонов, проведя им капитальный ремонт. Повністю перемотані двигателі, но заміни тормозної системи. Вхід до трамваю обладнаний сигнальною кнопкою. У вагоні є пандус та спеціальні місця для людей з особливими потребами. Самая большая особенность – это то, что это низкопольный трамвай. То есть он, у него средняя часть низкопольная, которая позволяет делать выкидной пандус для того, чтобы инвалиды на колясках могли заезжать в транспортное средство. Ну, это и по правилам предусмотрено, ну и так и для жителей города Запорожья. Это первые трамваи, которые имеют низкопольность для перевоза инвалидов. Врахувавши усі зауваження по експлуатації першого зібраного у Запоріжжі трамваю, фахівці вдосконалили деякі складові наступних трьох. Він більш удобний, комфортний. Я думаю, жителі міста Запоріжжя вже опробували перший вагон. З людьми, з якими я спілкувався, всі відзиваються положительно. Поставка та монтаж чотирьох кузовів здійснювались одночасно. Тож, уже наприкінці жовтня у місті з'явиться ще один комфортний та сучасний трамвай. А до кінця року, згідно з програмою, містом будуть курсувати чотири зібраних у Запоріжжі трамваї. Тетяна Кучеренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Місто для особливих людей. У рамках проєкту «Цифрове перетворення Запоріжжя» управління туризму міськради разом із представниками однієї з комп'ютерних корпорацій організували незвичайний квест. В ньому взяли участь студенти-волонтери та люди з особливими потребами. Всіх учасників об'єднали в чотири команди та видали карти маршрутів. На них позначили місцезнаходження – аптек, магазинів, кафе тощо. Основне завдання – перевірити наявність пандусів. Квест триватиме 2 дні. За його результатами буде визначено, де потрібні мобільні або постійні пандуси. На реалізацію проєкту вже вдалося зібрати 16 тисяч гривень. Організатори кажуть, фінансування також буде здійснюватися і на державному рівні. Это такое волонтерское мероприятие, на котором студенты совместно с людьми с инвалидностью будут изучать наш город на доступность. После этого будут выбраны места, в которых будут установлены пандусы, а также создана онлайн-карта. Будут проверять в трех направлениях, это доступно ли для въезда, доступен ли туалет и доступно ли перемещение внутри самого заведения. Принять участие я решила, потому что город не совсем оборудован для колясочников, особенно вот именно заведения, кафе. Я бы очень хотела, чтобы хотя бы, может быть, не все, но хотя бы некоторые заведения были более доступны. Особливе місце для запорізьких випускників. І тепер їм є де зустрічатися і згадувати неповторні шкільні та студентські роки. У парку Трудової Слави урочисто відкрили алею випускників. Нові арт-об'єкти Запоріжжя оцінила Ольга Васильєва.
В Запоріжжі з'явився новий арт-об'єкт – алея випускників. Варто зазначити, що кожна інсталяція тут схожа на мережево, адже зроблена із кованого заліза. Тепер тут можна зробити фото на пам'ять та пригадати учнівські роки. Незважаючи на те, що конструкції металеві, виглядають вони легкими та повітряними. Достатньо подивитися на цей рояль або на мережевну парасольку, яку тримає ліхтарик над партою. Нам захотілося, щоб у кожного з'явився невеликий островок своєї пам'яті, коли закінчується школа, коли останній дзвінок дзвенить, щоб випускники прийшли і сфотографувалися на лавочці, тематичній лавочці. Ідея створити проєкт виникла ще 2 роки тому. Для її реалізації потрібні були чималі кошти, тому і вирішили взяти участь у 2 проєктах, спрямованих на благоустрій міста. Этот проект был организован 2 совместными проектами благодаря 2016 году громадскому бюджету и также в 2017 году «Мы – це місто» благодаря социальным инициативам «Запорожсталь». Тож, організатори отримали 2 грошові гранти. У конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь», виграли 80 тисяч гривень. А від проєкту «Громадський бюджет» отримали 300 тисяч. З допомогою дуже активної спільноти, з допомогою відповідального бізнесу в лице комбінату «Запорожсталь», з допомогою міської влади зробили таке місце, де можна дійсно полюбуватися і порадуватися, що в місті Запоріжжя є розвиття. Кожний елемент алеї – від гойдалки до навіть урни – ексклюзивний. На виготовлення кованих конструкцій пішло до 3 місяців. Ще 2 тижні витратили на монтування алеї. Це був старий парк, тобто в ньому взагалі нічого не змінилося. Тепер це так становиться схоже на Європу. І діти вчаться рости в цій красоті, ну, як би, цінити це все, тягнутися з яким-то наукам, к іскусству. Тобто це дуже болить. Я хочу вас доповнити і відкриваю вам секрет. Сейчас мы пообщались с вашей дочкой, она увидела пианино и говорит, я хочу научиться играть на пианино. Я тебе желаю удачи. Давай 5. Молодец. Ось так 4-річна Зорина уявляє себе видатним музикантом. Є тут і велика гойдалка та кілька лавочок. На одній зображені ноти, на інші музичні інструменти народів світу, ще на одній яскравий напис «Інсталяція. Я люблю Запоріжжя». Дуже хочеться, щоб це все зберегли. Ольга Васильєва, Андрій Снісаренко, ТВ5. Молодь дарувала обійми просто неба. В Запоріжжі відбувся флешмоб під назвою «Обійми мене міцніше». Головна мета, за словами організаторів, покращити людям настрій. На акцію вийшли активісти громадської організації «Небо без кордонів» та студенти запорізьких вишів. Обіймали запоріжців від вулиці Гагаріна до проспекту Металургів. Ми просто вийшли на вулиці міста, аби подарувати людям трішечки тепла в цієї холодної осені і показати, що незалежно від того, які події відбуваються, все одно ми маємо шукати щось приємне, і це приємне можна дарувати одне одному просто так, абсолютно безкоштовно. Ми, власне, будемо ходити містом, дарувати людям обійми, приємні компліменти, також потім запишемо відео, тобто у нас такий собі челендж, ми передаємо акцію в інші регіони України. Багатосерійна драма про безмежний талант і перешкоди на шляху до мрії. Дивіться нову серію фільму «Співачка» одразу після новин на ТВ5. І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.